Перед усім про арку вже не дружби народів, а арку свободи. Розкажіть, як мотивували перейменування? Чи звучали думки, що взагалі її прибрати і теж у якийсь музей тоталітаризму віднести треба? Казали таке депутати? Чи всі були одностайні щодо залишення та перейменування? Ну, насправді депутати були одностайні. Ці дискусії в нас були до зали пленарних засідань. Дійсно, в нас з вами є музей-меморіал Воз'єднання українського та російського народів, який точно в столиці України бути не має. Ми розуміємо, що цей меморіал є в підпорядкуванні Міністерства культури станом на сьогодні. Також розуміємо, що він складається з декількох найменувань. Частина найменувань на сьогодні вже напівдемонтована, частина підлягає демонтажу. Відповідно, після нашого сьогоднішнього перейменування Департамент охорони культурної спадщини готує облікову документацію, направляє її Мінкульту, вносить виключну арку, яка вже називається Арка Свободи Українського народу. І далі з вами після завершення воєнного стану починаємо переосмислювати і розуміти, що з цього меморіалу ми можемо зробити вже в незалежній Україні, яка поборола російську агресію. Ну, тобто, виходить, що тепер очікувати, крім того, прибирання двох робітників, все-таки, що гетьмана і боярина, які поряд стоять, їх теж заберуть скоро? Так, звичайно, воно завершиться, так. Зрозумів. А от щодо цих 47 об'єктів, якщо не помиляюся, пам'ятних знаків, що пов'язані з Росією та колоніальною спадщиною, які там найбільш такі обговорювані нами? Ну, умовно, Ватутін, чи, можливо, там якісь Пушкін у парку? В будь-якому разі це пам'ятник Ватутіну, оскільки це могила, і наскільки можна демонтувати пам'ятник, залишити могилу, що зробити з могилою. Це буде пам'ятник Щорсу, це буде ряд пам'ятників, включаючи от у нас до зали засідань, знову ж таки, точилась дискусія навколо пам'ятників Олександру Сергійовичу Пушкіну, який в Києві був один раз за все своє життя. Насправді, там, де йому стоять пам'ятники, в принципі, вони стояти не мають. Єдине, що ми розуміємо, один з пам'ятників є дійсно художньою цінністю. Тому в даному випадку ми вирішили залучити спеціалістів, в тому числі інститутів Національної академії наук, вона визначить художню цінність об'єктів, визначить, чи треба їх просто зносити, чи треба їх переміщувати, і перемістимо їх в музей тоталітаризму, який, я сподіваюся, все ж таки, з кінцем вже російської агресії ми повністю відкриємо в місті Києві. Поки що орієнтовно це мікрорайон Жулями, це територія музею авіації, де на сьогодні частково зберігаються ті пам'ятники, які були демонтовані вже в розрізі декомунізації раніше. Ну, по цьому списку, от я відкрив деякі варіанти, дивлюся. Чи з усіма буде просто? Умовно, одна справа – так, пам'ятна дошка, інша – Щорс і Ватутін, як ви вже сказали. Тобто, список включає доволі різнотяглі по часу варіанти. Десь, умовно, можна буде швидко спрацювати, а десь доведеться багато з документами, зокрема, працювати. Я так розумію? Десь будемо працювати швидко, десь будемо готувати проєкт демонтажу, проєкт монтажу. Але точно проєкт рішення передбачає, що протягом року з моменту затвердження остаточного переліку ми маємо прибрати ці об'єкти з мапи Києва. Я переконаний, що в принципі рік для того, аби прибрати ці об'єкти з мапи Києва, нам достатньо, зважаючи навіть на те, що в нас зараз немає фінансування на проєкти демонтажу і проєкти монтажу. В разі такої вже вкрай скрутної ситуації, звичайно, що будемо звертатися до меценатів і просити їх допомогти з розробкою проєктів і демонтажу, і монтажу щодо об'єктів, окремих пам'ятників. Що стосується пам'ятнику Щорса, я розумію, яка дискусія точиться в суспільстві станом на зараз, зважаючи на художню цінність, зважаючи на те, хто позував для даного об'єкту. Але ми з вами говоримо про доволі міфічного, насправді, персонажа радянської історії. Тому в даному випадку в міської влади немає жодної іншої варіації, окрім як поки що розробляти проєкт демонтажу пам'ятника Щорса і переміщати його до музею тоталітаризму. Я б хотів насправді зробити дуже один простий посил, який я робив депутатам. У нас з вами дві варіації. Або влада приймає рішення і планомірно в розрізі закону переміщає ці об'єкти на територію музею тоталітаризму,
Або суспільство приймає саме рішення і, на жаль, переміщає ці об'єкти в нікуди, навіть зважаючи на їх художню цінність. Ми вже маємо такі прецеденти, ми їх мали під час декомунізації, ми їх маємо вже зараз. Я б дуже хотів, аби все-таки ситуація в Києві з завершенням демонтажу цих пам'ятників і пам'ятних знаків, вона була доволі в рамках закону, аби відповідно до закону їх перемістити, якщо в них є художні цінність, зберегти і показувати нашим нащадкам, аби ні в кого не було жодних питань, що з ними відбулося під час демонтажу. Тому що дійсно під час декомунізації деякі дошки, деякі пам'ятники були, ну, скажімо так, незворотньо втрачені, оскільки демонтувалися самотужки. І ну і тепер от від демонтажів, яким ще треба відбутися, як ви кажете, як ми всі боліли, щоб це було законно і остаточно, щоб не повертатись потім до цих питань, до перейменування. Зокрема, те, що сьогодні ухвалено і те, що сьогодні повідомлено було, що у додатку «Київ цифровий» буде голосування за певні перейменування в столиці. Це отой проєкт із кількох сотень вулиць, який пропонувався, чи там якісь зміни відбулися, його там збільшили, скоротили. Що винесуть на це голосування загалом? Ну, давайте перш за все. Процедура розбита на три частини. Перша частина. Ми з вами залучили спеціалістів наукових установ Національної академії наук. Це інститути історії, української мови, української літератури, українознавства, Український національний інститут національної пам'яті для того, аби визначити три речі. Перша. Чи дійсно всі вулиці підпадають під перейменування? Чи є в них історичні назви, які треба повернути, і чи відповідають ті пропозиції, які ми з вами отримали в рамках громадського обговорення, чи підлягають вони оприлюдненню для голосування? Ми разом з представниками цих інституцій визначимося з цими питаннями, після чого винесемо на двотижневе електронне голосування. В голосуванні можуть взяти участь тільки представники територіальної громади міста Києва відповідно до додатку «Київ цифровий». Два тижні голосування. В результаті визначаємо найбільш прийнятну назву, даємо пропозиції міському голові, і тільки після цього в залі з'являється проєкт рішення про перейменування вулиці. Це не значить, що 467 вулиць будуть перейменовані. Станом на сьогодні до 70, ну, точно немає пропозицій стосовно перейменування. Це те, що, ну, давайте чесно, це те, що є в реальності. В нас точно з вами немає розуміння без представників Інституту української літератури, Інституту українознавства НАН України, чи підлягають, наприклад, перейменуванню проспекти Бажана, Тичини і далі за текстом. Тому в даному випадку, давайте, ми зібрали пропозиції, їх більше 18 тисяч. Вони різні за своєю суттю. Є контроверсійні, ну, наприклад, вулиця або провулок Джорджа Орвела, вулиця превентивного удару. Тобто, ну, деякі пропозиції вносилися на емоціях. Зараз ми віддамо тиждень точно науковцям для того, аби вони визначилися, які вулиці дійсно є сенс перейменовувати. І які з тих пропозицій, які надійшли, варті того, щоб їх виставити на голосування. І вже після цього з вами точно вийдемо на голосування, де кияни оберуть ту назву, яку вони бачать для цієї вулиці. Так, це болісний процес. Це, скажімо так, довгий процес. Ми його вже продовжили. Але ми хочемо, щоб нові назви вулиць точно жили на мапі Києва 10, 20, 30 років. Це означає, що ми маємо провести повну процедуру, врахувати всі історичні передумови і тільки вже після цього виносити на голосування з розумінням, що будь-який з варіантів, який переможе, він точно утримається на мапі Києва більше 10 років. Оце найважливіше. Не важливо зробити це швидко, важливо зробити це швидко та якісно. Ось і все. Ну і наостанок, власне, пане Володимире, щодо метро. Є вже це голосування, є вже другий тур і певні перспективи станції отримати певні назви.
Чи саме з цього списку буде хтось вибирати, чи міська комісія відповідно, чи будуть у нього додаватися якимись представниками, науковцями, якісь інші варіанти? Ну і заанонсуйте, повертаємося ж ми так само до оплати вже в метро, і громадський транспорт тепер, я так розумію, теж найближчими днями починає курсувати у іншому графіку. Дивіться, по-перше, з понеділка ми дійсно починаємо повертатися до платного проїзду. Чим це пояснюється? Комунальний транспорт міста, починаючи з початку війни, здійснював безоплатні перевезення. Більше того, метрополітен працював додатково ще в режимі укриття. Звичайно, що на фоні зростання пального, на фоні зростання вартості енергоносіїв, ми з вами не можемо дотувати з бюджету постійно транспортні підприємства. Це зрозуміло. Ми на сьогодні не підвищуємо ціну на проїзд. Це головне. Єдине, що розуміємо, якщо в нас з вами було 700 тисяч киян на десь середину березня, зараз 2,3 мільйони. Десь 2,3, 2,5. Тому, звичайно, більшість користується громадським транспортом. Ми це вітаємо, але для того, щоб зменшити інтервал руху метрополітену, збільшити кількість поїздів і автобусів, тролейбусів, трамваїв в рухомому складі наземного транспорту, відповідно, зменшити інтервал – це все кошти. Це кошти не тільки на енергоносії, не тільки на пальне, це кошти на заробітну платню. Ці кошти звідкись мають з'являтися. З'являтися вони можуть тільки з вартості проїзду. Тому в даному випадку дійсно депутати сьогодні ухвалили рішення про те, що ми, починаючи з понеділка, повертаємо ціну за проїзд. Більш того, всі квитки, всі проїзні документи, які були прийняті, куплені киянами до початку війни, вони продовжуються на наступний місяць. Ми маємо це розуміти, ніщо нікуди не зникне. Що стосується насправді перейменувань станції метрополітену, ми отримали результати голосування. Близько 180 тисяч киян, чудово, вони обрали перші за пріоритетами назви. Тепер справа за науковцями, вони мають остаточно підтвердити, що ми ці назви можемо винести на розгляд Київської міської ради, і Київська міська рада їх проголосує. Я б хотів, щоб не було зради про те, що можуть бути проголосовані 3 станції, 5 станцій, 2 станції. Дивіться, це та ж сама історія. Метрополітен в місті Києві відіграє дуже важливу роль. Він допомагає киянам і гостям столиці розуміти, де вони можуть вийти. Тобто це банальна навігація. Тому якщо ми з вами називаємо станцію якимось іменем, чи якоюсь назвою, ми маємо розуміти, що будь-який пасажир метрополітену на цю назву орієнтується. Тому в тому числі ми будемо підбирати варіанти назв з тих, які проголосовані, перш за все за тим, аби кияни спокійно і гості столиці спокійно орієнтувалися в метро. Але точно науковці не можуть додавати будь-які варіанти назв. Точно вони не можуть змінювати, якщо науковці винесуть остаточний вердикт, що та чи інша назва станції, яка перемогла в результаті голосування, вона не може бути адаптована в назву станції метрополітену, відповідно, нам з вами доведеться просто виносити цю станцію на переголосування, ось і все. Нових варіантів назв точно від науковців не буде. Науковці відіграють виключну роль. Ну, скажімо так, експертів за результатами вже голосування. Зрозумів.